Кухонний процесор – це пристрій, який поєднує в собі два апарати – кутер та овочелізку. Також виконує функції м'ясорубки, міксера, блендера та відрізняється високою продуктивністю. Кухонні процесори призначені для нарізки овочів та фруктів, подрібнення, шинкування та перемішування продуктів. Такі процесори щодня використовуються на кухнях кафе, піцерій, фастфуду. В першу чергу при виборі кухонного процесора слід відштовхуватися від передбачуваних обсягів виробництва, від об'єму робочої чаші, ємності, в яку поміщаються продукти для їх обробки. Наступний параметр, на який варто звернути увагу, це потужність кухонного комбайна, яка буде залежати від об'єму чаші і кількості продуктів, що переробляються за один робочий цикл, тобто співвідношення обсягу чаші і потужності. Оптимальними вважаються такі співвідношення – 300 Вт 1,5 літри, 400 Вт 3 літри. Ще один не менш важливий параметр – це кількість швидкостей. Можуть мати одну-дві швидкості або плавне її регулювання. Також варто звернути увагу на його функціональні можливості. Різні моделі можуть комплектуватися різними насадками – ножами для подрібнення продуктів, теркою, ножем для шинкування та нарізки скибочками, насадкою блендером та змішування різних рідин і приготування коктейлів, насадками для приготування пюре і смузі. Як користуватися? Перший етап – це підготовка продуктів. Перш ніж починати, потрібно підготувати інгредієнти. Вони повинні бути чистими, сухими та відповідного розміру, щоб легко поміститися в чашу. Вибір потрібної насадки, в залежності який процес вам потрібно виконати. Завантажуєте продукт і обираєте швидкість роботи. Наш інтернет-магазин торгового обладнання пропонує кухонні процесори світового виробника фірми RobotCook, яка є провідним виробником високоякісного та ергономічного електромеханічного обладнання в промислових масштабах.